Горянська ротонда. На одному із семи пагорбів Ужгорода височить прекрасний архітектурний твір – Горянська ротонда 11 століття. Він є найдавнішим храмом Ужгорода. Старіша його частина датується 12 століттям, товщина стін якого понад 2 метри. Невеличка кругла церковна будівля, що розташувалась поблизу середньовічних руїн аристократичного палацу, вже кілька століть радує око своєю оригінальністю. Ротонда з італійської мови – кругла будова, або ж сьогодні храм Святої Анни – це шестикутна будова, в товщу стін якої врізано 6 навпівкруглих ніж із 3 вікнами. Зверху на будові лежить полегшений тамбур із 6 вікнами. Найпривабливішим є те, що внутрішні стіни розписані у 13 столітті художниками в стилі північно-італійської ранньоренесансної школи Джотто, рід Другатів, що володів тоді Ужгородом і Горянами. Перед приходом у наш край мешкав у Сицилійському королівстві. У 15 столітті до ротонди було прибудовано прямокутний неф храму Святого Миколи і при цьому було розібрано частину ротонди. А у 1912 році над західним фасадом було надбудовано дерев'яну дзвіницю. А у 1927 році дах ротонди покрито гонтом. Реставрацію фресок здійснювали у 1932 та 1960-х роках.